факти з'являються. Номер перший воротар Любомир Лаврик. Подивіться Михалюню. Зараз який хороший епізод Михалюня. Михалюню. Руденко. Руденко на ударній позиції. Руденко про. Копак. Копак. Далі стійку передача. І що? Хорошу можливість. На початку мав Scout Gaming Group і Джільвей тут пошкодував суперника. Натомість Юрій Скіба. Так, Руденко це, в принципі, виконавець такий доволі якісний. Пробиває Михалюньо! І що, заштовхує м'яча до сітки воріт Демкович. Ну тут... Владі Нікс виступав у минулому чемпіонаті, у першій IT-лізі. Здійснив зараз Ярослав Михалюню. Ярослав Михалюню просувається вперед, пробиває Михалюню. Виступали, перехоплення. Ярослав Михалюню, передача на Марченка. Марченко, удар по гору. Врятував Нестеровський, але згодом на добиванні Демкович. І зараз також перебуває з м'ячем, зараз хороша атака. Повертаємося до Гришину. Цей обох колектив. Михалюню, яка ж помилка зараз від захисників Джілівей. Подивіться, привезли самі собі на рівному місці. Зараз просто не він. Це Андрій Кузьмін, це граючий наставник колективу Scout Gaming Group. Без номера Ярослав Михалюньо. Восьмий номер Максим Максимо! І що забиває зараз Ярослав Михалюньо? Дубль оформлює. Один. Ну тут так, різні варіанти можуть бути. Але найголовніше те, що підсумок невтішний. Ю-21 та збірної Іспанії Ю-21. Подивіться, який момент. Ну цікаво, чи на Грубяка запишуть цей м'яч. Однозначно до нього дотик був. До півфіналу ось цього Євро. Синишин прострілює. Синишин зараз на місці європейського мундіалю. Зараз як пропускає м'яча Руденко. Це помилка від нього однозначно, але тут Синишин забиває і... Пробуває Руденко. Лунають ось ці от привітання. Сьогодні команда продемонструвала видатний футзал. Сподіваємося, що це не в останній у сезоні. Побажаємо, мабуть, більш стабільної гри цьому колективу.